отримав кулю на робочому місці. Постраждав касир будівельного гіпермаркету в селищі Слобожанське. Він у лікарні з вогнепальним пораненням. Снаряд застряг у м'яких тканинах. Утім, загрози життю немає, кажуть медики. Сталося це у 9:30, розповів журналістам деталі потерпілий. Як тільки чоловік відкрив касу, почувся глухий хлопок. Відтак він відчув біль у грудях. Хто стріляв і з чого саме, не знає. Попередньо йдеться про кулю із пневматичної зброї. Прозвучал хлопок, и я потом резкая боль в груди. Смотрю, на футболке потекла кровь. Меня сразу привезли и сразу сделали рентгены на операционный стол. Я не знаю, что там делали, смотрели, кто кому что говорил. У каждого версии свои, как бы я вам говорю, как оно было. Вот я как бы. То есть как бы. Где она находится именно? Там я пациент поступил в состоянии, можно трактовать как средней степени тяжести. По-видимому, это было огнестрельное ранение грудной клетки. Пуля находится в мягких тканях грудной клетки, в плевральной полости и в брюшную полость она не проникает. У гіпермаркеті відділ рибальства та мисливства, біля якого все стало, зараз зачинено. Вхід до нього закрила вітринами з іграшками. Поліція поки не коментує ситуацію. Дані про нещасний випадок внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.